Сьогодні вперше на вашому такому ефірі. Я думаю, що ви можете легко конкурувати з 95-м кварталом. По ви мені робите такий жартам, комплімент? От, по, так, знаєте, в мене піднявся настрій. Знаєте, так дуже смішна така подача. І, в принципі, хороший час. Ввечері можуть люди так розслабитися і подивитися. Але мені здається, що такі питання треба дуже серйозно дискутувати. Тому я дійсно розраховую, що тимчасова слідча комісія вона дасть результати. Ми дізнаємося все-таки, чи були такі факти, чи їх не було, і вони стануть публічними. Ну, станом на цю хвилину ви як вважаєте, було, не було? Я не можу як вважати, тому що я не член тимчасової слідчої комісії, в мене немає цієї інформації. Але брифінг Мар'яни Безуглої ви слухали? Ну, дивно, коли ми починаємо дискутувати, щось аналізуючи брифінги, якісь публікації в засобах масової інформації. Тобто це можуть тільки встановити компетентні органи, правоохоронні органи, тимчасова слідча комісія, маючи факти і про щось говорити. Тому що у нас всі коментують, і інколи, знаєте, деякі колеги виходять під суд і кажуть, що дивіться, це по тій справі, звільніть, а це зовсім інша справа. Тобто навіть людина, яка коментує, не знає, по якій справі вона пішла під суд. Тобто це от такі обговорення, добре, вони теж схожі. Ні, на цю я зараз, це тільки зараз старт, як то кажуть. Пам'ятаємо, що експерти ваш судді в полі слухають, я тут піднімаю лапки, як представник 95-го кварталу.